Всім привіт! Ми сьогодні будемо грати в Clash Royale. У нас сьогодні будуть дві очівки. Ми маємо досягти 9 левел і виграти два бої. Так, і досягти левел, бо дивіться, в мене зараз там 400-960. Я зараз комусь щось дам і в мене все буде. Давай. Раз, два, три. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, ой, шість, сім, вісім, ні, сім, нічого нема. Ну, пофіг, я і так зарядом запрос, і ми щось покращимо, у нас точно буде. П'яти левел. У нас зараз вже не 60, а якраз 76, і зараз відкрию сундука. Вісім цих, і будемо щось покращити. Я забув сказати, що вступайте за вже остаточний план, я пішов ніяк не був вступати, тільки в цьому було, Lord of Dragon. У нас тут вже, це не я, тут голова, у нас тут 22 людини, ви. Я перше місце, ну, коронні точніше, навіть сильніше, я тут бачив клані, але я не хвалюсь, коронні, бо. І тут голова, Вєттель, мій друг такий, і Сілевич, Віталік. Ну все, давайте робити наш, досягти, коротше, зараз 9 левел. Щось таке, що потім я нормально буду ним іграти. Я пушку деколи граю. Раз. Ні, це обично. Та обично. Раз. І зараз ще один. Щось покращу. Дев'ятий левел? Є! У нас дев'ятий левел. Ви уявіть, яке це супер, в мене вже є стража, але це повно фігня. Я знаю, не атакую цією атакою колою і цією. І цією. Зараз, блін, ну, во, у цьою. І у цьою. Оце я просто там всякі тестірую, всякі штучки. О! Це зараз похоляю, іду похоляю. І все. У нас нарешті вже. Який левел? На 9 левел. Це дуже круто. Я збираю тепер 4000 на оце. От, на гоблін. Ну все, ми маємо два боя виграти, давайте. Будемо другу ківку випалювати, так дивимося на список. Так. І там гіганта потім сюди. І тут цю принцесу. Бляха. Ти чому? Ну що, ви куди розбігаєшся, а? Чудо. Ухасток. І все, я вже його не маю. Чудника. Ой, якраз, курди, я впустив духу. Дивіться, що тя зараз постріляє, що тя. І тя. Принцеса, легендарка. Хто не бачив, як втраднює це. Я купую, в мене відкрилася легендарка. Купалася в магическому сундуку. Вона відкривається, лише всі арені, це легендарка нам. І на три кошти ви її уявіть. Сюди це. Таке чудо цей принц. Раз. Єсть. Добре, що ми хоч там. Стовкли. Побажано. Чутки. О, ніний шарок. Пубух. Кірак. Блін. Ми поки здаваємо, ми маємо виграти два боя, не, звісно, не підряд, але маємо виграти за цю серію. Ми багато не будемо грати там, думаю. Я багато не буду, звісно, знімати. Ну, цей. І... хто хоче, пишіть в коментарях, хто хоче, щоб я часто відео знімав. Заходьте на канал Messi 10, це мій друг знімає. Я поставлю ссылку. А що я ссылку не буду ставити, думаю, знайдеться. Ну, може поставлю, подивитесь, короче, поставлю чи ні, це для вас буде така. Вона така, я буду завдання. Що я тільки не повідомлю.
Огненний шар. Блін, я знаю, що можу збити. Так, напевно, і буде. Ні! Та боже! Як я здобув? Як? Остання секунда. О, як так, блін? Пільно сраний, що ти нахер? Нахер. Вступайте, коли вам лохтово драго. Дивіться. Який означає, мабуть, це мій перший. І в нас клан відкритий. Щось. Я тут 40 років, ми будемо тут грати дружески зі всіма моїми друзями. Я познайомлюсь з нею і будемо грати, коротше, висадитися. Ідем далі, бій, ми маємо виграти. Тут він народом. А, Зуадор. Зуадор. Та Зуадор. Я там добре не бачу там писати, бо там ці цифри від програмки. Хто не знає, мене, я знімаю на програмі Fraps. Це крута програмка, можна робити. Стріми робити, все робити. Я буду скоро робити монтаж. Не знаю, про що, напевно, про Clash Royale, так. Сюди це. І сюди ста. Мушкетер. Та не лагай! Єсть. Зараз вони атакують на вами. Дивіться, дві принцеси. Це треш. І це в нас победа. Удачі. Точно я граю. Так, там драго. Знову давай. Нам треба виграти знову. Ну, на відео не було. Вибачаюся. Хто хоче, щоб я чаще знімав відео, я вас буду... Я вам обіцяв, що я послухаю вас і буду знімати відео. Хто хоче, щоб я більше знімав, то пишіть, якщо не було писати. Ну, як пишете буде? Що вам сказали? Ні, що не буде. Що верну? Куди підвал пів після якийсь точно візер? Як не буде? Блях, мажу, не маю потоку, ні, ні. Хорош принцеса, хорош принцеса. Лох. Повний лох. Що я блохаю на нього? Зараз можу тут вдути. Я. Ну не махай! Спарки. Я не ожидал. Гигант из парки? Стоп. Это что-то на меня пляшет. Что-то. Пипец, ну то с парки вот эти. Блин! Як? Так! Пі-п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 і
Что за фигня, стоп? Что? Что за? Что за? Ну, блин! Вот, давайте попробуем дядом за такой лад. Там есть кого? Там есть тех чудиков. И там есть фаербола, я возьму пеку. Мини-пеку. Не, не знаю, что там есть. Все, там есть фаербола. Фаербола. Редкая карта, покращим пеку. Мини-пеку. Здесь три
королевських, ой, тих, золотих сундуках, королевських тих, а не корона треба набрати. Так, поставимо зараз тут відьму, тут валькірію, і яд. Принцеса, принцеса вилетить. А як на зло, блін, як на зло, точно. Пух, ну ні, прошу, трошки так. Що мені зараз ще пустити? Пеккаря. Міні-пекку. Давай, розхерач мені пекку. Тобі прийшли, що то у нас херач на нього. Блін, а як так? Чому він не вдарив? Ти не вдарила. Бачу на цей фронт атакував, значить я зараз буду тут вже атакувати на цей вже. Що треба бути? Боже, не лагаааа! Ну пофіг, хай там вже гігант шурує. Я відьму ставлю. Погнали. Хорош. Хто мені пекку? Ще фініше. Дивіться, це я троллить. Ну що, я заснув в тому відео. Заспав, нічого не зробив. Випустив. Я не врубався. Що, я ж... Коротше, так на ходу забув якось. Що я не маю їду. Вибачте, будь ласка, за це. Удачі. Спасибо. Доки. Яд.
Я не належу брігу, це легендарка хоча б. Хрена, для мене це не потріб. Немає вигляд. Пускаємо пеку. Пускаємо гіганта. І пускаємо ще відьму. Мушкетерку. Та-та-та-та. Яд хороший, хороший яд, молодец. Ты яд стащил, блин. Та куда ты відволіклась, дура срана? Вот тут бомбить меня. Тільки не це. Ну як, що там, ну все равно я ще його дивився, стопудово. Один стріл цей. Ну все, гінат. Ні. Цю. І сюди. Гігант. Ну куди ти побіг? І тебе хіра! Побух, Пекко. Пекко тут все стащило. Сюда це. Блін, а не лагай! Бревно, Ігор, срам. Додаткові секунди заробітить. Квік-квік-квік, варвар. А якщо отак? Добре, а якщо отак? Це вже стрім точно якийсь. Ой, не стрім, а треш. Стрім. Щось таке вигадав. Дурнувати. Ну як? Як? Ну коротше, зчитав, що він... Стрім. Я думаю, що я б виграв. Один ціфр. Так, подивіться. Ну скільки життя скажу, я тут скільки. На сьогодні у нас помилка. Ми не доповнили одну очіку. Знаєте яку? Я тут дивлюся на список. Ми скільки виграли раз? Один. А нам треба було? Два. Це наша помилка би була на каналі Рома ТВ. Ставте лайки, підписуйтесь на канал Рома ТВ. Всім пока!